Знайди одного майстра і навчайся саме в нього. Коли я цю фразу сказала на своєму останньому майстер-класі, мені зауважили, що треба ж спочатку стількох майстрів пройти, перепробувати, щоб знайти саме того одного. Але я вам скажу так, мабуть, всі чули цю фразу, що коли учень готовий, приходить вчитель. Тобто, коли ваше серце відкрите, коли шум думок стихає і сумніви заспокоюються, то прийде ваш майстер. Потрібно просто відкритися і перестати дослухатися до голосів в своїй голові. Перестань нарешті слухати вагання свого розуму, який роздирає тебе на шматки. Пиши в директ слово «школа», ми зустрінемося з тобою на співбесіді, і я покажу тобі шлях.